Безакцизні електронні цигарки з Піднебесної замовляли. В Одеському порту прикордонники виявили контрабанду так званих одноразових вейпів на загальну суму понад 7 400 000 гривень. До Південної Пальміри нікотинові пристрої надійшли в одному з контейнерів, який прибув з Китаю. Приховані електронні гаджети для паління намагалися перемістити під виглядом товарів народного споживання. Кінцевою точкою маршруту незаконного перенаправлення мала бути столиця України. Загалом з контейнеру дістали близько 30 000 упаковок є цигарок. Наразі уточнюються всі деталі злочину, триває слідство.